Друзі, всім привіт, Оле! З вами ваш маленький теплий промінь, котрий може зігріти навіть в такі холодні дні без світла. Бо кожен раз україномовний контент, як ковток теплого чаю, може підняти вам настрій на цілий день. Листопад – цікавий місяць, не встигло ще повністю опасти пожухле листя, як за вікном з'явилися перші кучугури снігу. Тому раджу не сумувати, а взяти дошку, кинути пару гранат і влаштувати в рандомі справжню бавовну. І що це було? Тим паче, сьогодні я розповім, на яких танках легше за все буде проходити івент на вафлю Ріттер. До речі, якщо чекаєте огляд цієї ПТ, давайте наберемо 300 вподобайок і зніму огляд івентної винагороди. Кому не байдуже життя каналу, є можливість підтримати автора на Patreon або через спонсорську переплату в такі складні часи. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! І так, на шостому рівні ідеально для проходження івенту підійде взвод двох ВК-2801, але ще краще це робити на МТ-25. Тому що для того, щоб брати разом медаль вирішальний внесок, вам потрібно взводом знищити мінімум 6 танків. А це, повірте, під час івенту геть нелегко. На допомогу прийде барабан на 4 постріли з середнім пошкодженням за реалізацію 360 одиниць. Також не забувайте, що є така медаль, як «Браття по зброї», і ось тут вижити кожному гравцю буде досить складно, враховуючи реалі рандому. Не забув я і за слабких гравців, і приготував для них досить непоганий варіант. Не бійся, брате, ти врятований. Тим паче, кожен гравець повинен зробити хоча б 2 фраги. Для сильних гравців ці танки підійдуть ідеально, але для початківців раджу обрати німецький важкий танк ВК-3601H. Він має досить приємну і влучну гармату, а головне, можна їхати і тиснути разом з оклановцем свій напрямок. Помилки він без питань вибачає, новачки, мені здається, повинні бути в захваті. На сьомому рівні дуже гарно буде смажити байдуже наскільки броньованих ворогів саме Су-152 на стоковій пушці. Взвод таких чпех машин може на голді смачно переварювати восьмий рівні, як удав після гарного сніданку. І що це було? Ти знову пукнув, Реміра? Також гарно грається комет від ДПМу, але в більшості він не заходить саме після боїв проти восьмих рівнів, де супротивники навіть на голді виглядають червоними, як я після того, як почитаю коментарі для рубрики про болотних. І це питання легко вирішує швидкість. На допомогу прийде радянський легкий танк ЛТВБ. Але катати раджу на предтоповій гарматі, бо там КВН набагато комфортніше. А саме мінус 8 градусів. Початківцям раджу подивитися в бік першого тигра. Він досить універсальний боєць. Гармата, швидкість навіть десь танкує. Важкий танк і гралат, котрого нагадує середній, від себе, ну, раджу. Восьмий рівень – це давно вже не новачки, де головне – базові знання. Це вже для більш досвідчених хлопців. Тому, як мінімум, взвод українських борщів – це те, що варто скуштувати, точніше, обкатати в рандомі. Якщо від упорки буде сильно горіти, можна легко пересісти на другого тігра. Він хоч більшість каже «не танкує», повірте, в прямих руках може ще показати міць в рандомі. Коли стає питання вижити, ось німецький важкий танк ідеально прийде на допомогу. СТВодам раджу не забувати за італійську пантеру, бо все ж таки нормальний барабан з дозарядженням без всіх цих резервних, то є каїф, ну тупо не контриться. Ну а самим веселим гравцям, кому головне це фан і гарний настрій, підійми градус в мазанки в рандомі саме Т-49 шершень. Рука потіє від щастя, ну тобто плаче. Ледве не забув, британський чаріотір – це дійсно гарний привід для досить скілової гри. Дев'ятий рівень і, звісно, мова піде про Вікер ЦР. Це неймовірно фановий легкий танк, котрий ще непогано танкує, граючи від башти. Рятує саме маска гармати. Для тих, хто полюбляє потужний чпех на хешах і не тільки, конвей буде тільки так штормити рандом. БК будуть відлітати по КД, а якщо грати саме по фокусу, деякі восьми рівні відлітають з одного пострілу. Ну, точніше, з двох. Якщо грати разом. Ох і накрутили.
Для новачків раджу другу Емілю. Він досить гарно тримає напрямок при грі у парі. Граючи від башти, ти розумієш, ти ж мій смаколик. До зарядження хоч іноді і здається досить довгим, але товариш буде завжди крити ваш тил. Тим паче, завдяки барабану підсмоктувати фараги буде не так-то й важко. Не забуваю, як істивот радити гарні каністри, тому додам пару слів про стандарт Б. Граючи разом, це просто справжній скарб. Це база, це фундамент. Мало хто знає, але стандарт має соковиті фугаси, не гірше, ніж у Центуріона. А барабан з дозарядженням дає можливість грати від будь-яких ситуацій. 10-й рівень і, звісно, не обійшлось тут без бабахи. Але не звичайне, а саме ФВ-4005, котра на даний час має барабан на 4 постріли. Повірте мені, граючи по фокусу можна робити іншим дуже боляче. Подобайка, хлопці, просто як ото корова язиком сперла. Також дуже гарно можна відчути справжній тімплей при грі на ТВП Т-50-51. Забрати разом один танк з барабану буде все ж таки трішки складніше, але все одно фармити фраги можна буде без проблем. Тим паче, швидкість – це теж головна фішка цього танчику, як і гарні КВН. І головний герой цього дня – це MX-50B, котрий більш-менш універсальний. Не розглядаю це питання як зовсім для новачків. Вибачте, зовсім зелені не будуть проходити івент на 10-му рівні. Тим паче, мати декілька топів в ангарі – це вже про якийсь досвід та й каже. Чому річ йде про бешку? Тому що барабани. На 4 постріли. Це дійсно головний критерій, котрий допоможе робити свою справу. Тим паче під час такого івенту. Не забувайте про інших гравців, котрі теж будуть чекати і не давати вам фармити медалі. Тому швидка реалізація для нас – це найголовніше. На цьому в мене все. Бажаю всім забрати головну нагороду. Не забувайте підписуватись на канал. Да прибуде з вами світло. Ваш промінь завжди з вами. Це буде Україна. Побачимось на моїх етерах. То якась, каже, хвороба, то є жах. Двикий підсосник, каже, пінг у нього, курва, фігаче краще, ніж я. Я кидаю вже, я розігрівся просто. Я вже просто розігрівся і кидаю на вірочку. Тобто я кидаю тупо на вірочку.